третя ночі, 11 лютого. Повна хата єбулдєєв на ніч забита, повніша, слідкували за ними. Вон розігрита, яка видно по термаку, що все цей от, що хата розігрита. От, коли хата холодна. Оце хата розігрита. Бачиш, як ця хижа світиться відносно всіх інших? То не від світла, від тепла, що там хрубаки наперділи, бля, за ніч. Ну що, зараз ми то підрівняємо. Пряма наводочка. На будівельку. Працюємо. Дивись, як класно влупив. Ох, давай. А ну-ка, повторчик. Бадабум, джага-джага. Ну що, хлопці, тепер можемо законно. Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, хробачня в хаті виздихла, хробачня в хаті виздихала.